Жукова, як клавесиністка. Цим відео я хочу розпочати серію розповідей про клавесин. Протягом численних концертів я не раз чула запитання про цей інструмент, і саме з них я хочу почати свою розповідь. Отже, ні, ці інструменти мають спільну історію, оскільки фортепіано – це нащадок клавесина. Звісно, візуально вони дещо подібні, але механіка, естетика, репертуар – все це відрізняється. Назва фортепіано вказує на те, що цей інструмент має різні динамічні градації, оскільки форте перекладається як сильно чи голосно, а піано – як тихо або спокійно. На клавесині таких градацій нібито нема. Але як музиканти грали виразно? Вони користувалися артикуляцією і агоїкою, тобто володінням часу. Отже, на клавесині все одно можливо було грати виразно. Якщо фортепіано – це клавішно-ударний інструмент завдяки молоточковій механіці, то клавесин – це клавішно-щіпковий, оскільки там звук видобуває плектр, який щіпає за струну. Так, це мій власний інструмент. У нас, клавесиністів, зазвичай саме так. Ми привозимо на концерти свої власні інструменти. В мене два – маленький та великий двоманіальний клавесин. Також у деяких концертних залах України є свої інструменти, отже, є чимало можливостей почути і побачити їх наживо. Так само, як клавесиністи привозять на концерти власний інструмент, так само самі ми і дбаємо про ці інструменти. Ми найчастіше налаштовуємо їх самі, а також регулюємо і ремонтуємо. Звісно, складний детальний ремонт може зробити тільки майстер. Цей інструмент дуже чутливий до зміни погоди, зміни температури та вологості. Отже, часом він потребує дрібного ремонту або регулювання. І ми дбаємо про це самі. Ці інструменти можуть коштувати від 4-5 тисяч євро і аж до п'ятизначних сум, оскільки ситуація з клавесинами дещо подібна ситуації зі скрипками Страдіварі. Якщо ми говоримо про інструменти майстра, якого вже нема в живих, то ці інструменти можуть коштувати насправді дуже-дуже багато, як музейна рідкість. В середньому інструмент можна купити за 20-30 тисяч євро, але якщо ми говоримо про інструмент, який вже був у чиїхось руках, це, звісно, менші гроші. Цей інструмент з'явився вже у 21 столітті, але мода на клавесини зараз виглядає так, що майстри вручну роблять інструменти, найчастіше орієнтуючись на якісь історичні оригінали 17-го, 18-го чи навіть 16-го століття. Тобто в ужитку інколи бувають і музейні оригінальні інструменти, але звісно зрозуміло, що ці інструменти вже потребують дуже специфічного догляду. Саме тому численні майстри роблять нові інструменти з нової деревини, але з дотриманням старовинних традицій. І ці інструменти в усій розкоші розкривають багатство старовинного репертуару. Бо це традиція. Багато творів доби бароко конструктивно настільки складні, що вони не були розраховані на вивчення на пам'ять, такі, наприклад, як фуги Баха. Однак є і інші причини, оскільки перші дослідники, які намагалися відтворити у 20 столітті цей репертуар, користувалися оригінальними манускриптами найчастіше. Тобто, наприклад, це могли бути лютневі табулатури, де ноти були записані літерами, чи ноти могли бути записані в дуже специфічних ключах. І з таким складним матеріалом насправді було простіше мати справу, дивлячись у нотний текст. Як не дивно, попри алюзії передусім з музикою бароко, клавесин дуже активно залучають сучасні композитори, композитори 20-го і 21-го століття. У 20-му столітті клавесин під час відродження старовинної музики зазнав чимало експериментів, які стосувалися його механіки, його будови, матеріалів, з яких його будували.
І його тембр тоді дещо відрізнявся від того, який передбачали майстри минулого. Цей специфічний тембр активно використовували знамениті композитори першої половини ХХ століття – Франсіс Пулент, Мануель де Фалья та інші. Чим більше, тим краще, але в нашій країні поки що на клавесин зазвичай приходять з фортепіано, тобто маючи фортепіанну освіту. І тут ми стикаємося з таким дуже цікавим нюансом, оскільки насправді обидва ці інструменти, і фортепіано, і клавесин, мають клавіатуру, і здається, що можна просто пересісти з одного на інший. Але це не зовсім так, тому що естетика, механіка, будова цього інструменту насправді дуже відрізняються. Отже, щоб поєднувати гру на фортепіано і гру на клавесині, або щоб насправді переорієнтуватися з піаніста до клавесиніста, проходить декілька років. Втім, в Західній Європі часто музиканти починають навіть вчитися одразу з дитинства на клавесині або на органі, і тоді вже роблять свій вибір з цих декількох інструментів. Це дві різні форми музикування, і в кожній з них є свої переваги і своє задоволення. Отже, я люблю і те, і інше. Так, бувають електронні клавесини, і часто тембр клавесину, власне, присутній ледь не на кожному цифровому фортепіано, але якість цього тембру насправді не є задовільною, хоча існують цифрові інструменти, які навіть формою своєю відтворюють маленький клавесин. І вони, в принципі, придатні для гри на них у оркестрах, тобто у випадку, коли краса тембру, справжній об'єм цього тембру є другорядним по відношенню до зручності використання, скажімо так. Це пов'язано з регістрами, які має інструмент. Взагалі, серед клавесинів дуже велике розмаїття. Тобто нема одного зразка, за яким ці інструменти виробляють, оскільки це, як я вже казала, не фабричне виробництво, а їх виготовляють вручну. Тому ці інструменти можуть мати різну форму, різний тип, різну кількість мануалів, тобто клавіатур. На цьому інструменті одна клавіатура, але є можливість перемикати регістри між звичайним, який називається принципаль, і лютневим, тобто інструментом, тобто регістром, який імітує звук лютні. Якщо основний звучить так, то лютневий буде звучати так. І його можна ділити. Тобто грати на мелодію на одному регістрі, а акомпонувати на іншому.